Вітаю вас, мої дорогенькі. Його почуття, думки і дії. Давно такого розкладу саме не робили, щоб все одразу подивитись. Його почуття, думки і дії. Такий же розклад планую зробити на 4 варіанти на іншому каналі, щоб ми могли подивитись на декількох. І так, його почуття до вас, думки його щодо вас і його дії на певний період, який ти загадуєш, приблизно замов десь від тижня, хоча б, ух ти. Хороший аркан виходить, така зроблена робота, але якась жінка вийшла. Напевно, зараз дізнаємося, хто ти. Хто там вийшла? І так, його почуття, думки про тебе і дії. Спочатку подивимося взагалі енергетику цього чоловіка саме на момент десь плюс-мінус 2 години зараз. Яка енергетика, що там в нього в житті? Яка енергетика? Показують жінку в його просторі, яка не дає йому якісь дії зробити. Тобто він себе вважає як заблокованим в певному просторі, обмеженому. А що тут нам говорять? Про що це? Саме про що? Це, можливо, бізнес, можливо, робота, так, можливе якесь сімейне подружжя, яке зруйноване вже, тому що тут кажуть про те, що була руйнація стосунків подружнього життя. Ця жінка тобто він говорить, що вона з минулого. Є ситуація така, що він не показує це, він показує хорошу сторону. Тобто він міг щось не договорити тобі, напевно, в ближчий час. І тут якась ситуація, коли є руйнація стосунків подружнього життя. Ти в подружньому житті була, чи не ти, а то з іншою жінкою. Але тут руйнація. Робота. Якщо ця людина, цей чоловік не має дружини, не мав ніякої дружини, або взагалі до цього не стосується, тут можлива ситуація саме з робочим процесом якимось. Його прям підкосила якась ситуація на роботі, або підкосила якась ситуація в бізнесі, чим він там займається. Які енергії зараз? Не дуже хороші, я бачу, що настрою у людини зовсім немає, але він себе намагається заспокоїти, десь хоче взяти ту енергію, якої немає. Немає зараз енергетики, він не може знайти певних спеціальних слів для якоїсь ситуації, яка потрібна дуже йому зараз. Це якийсь робочий процес. Можливий робочий процес, але задіяна все-таки ситуація з жінкою якоюсь, це певно, саме через неї і могли бути якісь негаразди. А хто ця жінка? Давайте спитаємо. Хто ця жінка? Це все-таки зруйновані стосунки, які відійшли в минуле, тобто їх немає. Немає цих стосунків, це була якась спільне життя з цією жінкою. І тут говорять про те, що немає вже стосунків, немає. Залишилися, дивіться, тут в кого як, але залишилися стосунки більш такого фінансового плану, робочого плану. Стосунки бізнес якоїсь сфери. Але він, дивіться, готовий зараз зміняти життя, він закоханий. Зараз він закоханий, каже, це минуле, а я зараз хочу будувати майбутнє. Давайте про це з ним і поговоримо. Він вам не договорює якісь моменти, і це його турбує дуже сильно турбує. Але він, приховуючи ці моменти, думає, що він захищає насамперед ваші стосунки. Тобто він показує якусь дуже файну сторону, таку цих
свого життя і не показує те, що за спиною, за його спиною там якісь обмеження, те, що не дає і, напевно, неправильно буде будувати стосунки з вами, якщо це щось ще присутнє в його житті. В такому ракурсі, як воно є. Тобто вам це точно б не сподобалося. Так, і так, дивимося зараз на його почуття до вас. Саме почуття до вас. Подивимося на думки, що він думає саме, що в думках, коли він про вас думає, взагалі, що в його думках, і подивимося на його дії. І дії його покажуть ці 3 карти. Дії щодо вас, щодо ваших стосунків, у ваш бік. Так, почуття його. Щось надлом якийсь є. Я бачу надлом, надрив, це, певно, пов'язано з тією ситуацією, яка зараз в нього. Він бачить між вами певну дистанцію, яка не може ніяк бути зменшена чомусь. Він бачить те, що ви не можете говорити зараз, тобто це якесь безсилля у співрозмові, тобто він не може з вами нормально поговорити, там подзвонити, щось сказати. І це він вважає якоюсь такою, знаєш, так потрібно, тобто в цих стосунках так потрібно, так воно йде. Тобто це якийсь певний шлях. Але він, я бачу, на певному роздоріжжі стоїть. Причому туди чи туди це дуже значний вибір. Давайте подивимося на думки. Мечів стільки сьогодні, дівчата. Він зараз хоче побути наодинці, як ти бачиш. Один. Десь його щось злить ситуація. Я бачу, що він цими мечами просто обростає. Так. Все-таки дає собі знати на ваші стосунки саме ситуація з минулого його, яку він не може вирішити. Ніяк не може вирішити. І це на ваші стосунки відбивається просто дуже сильно. Давайте трішки про почуття ще спитаємо. Почуття. Він згадує вас, хороше щось згадує. Тут в таких енергіях, коли він так закривається і в роботі десь пропадає, але він все рівно йде, повільно хоче, але йде. Тобто в нього є інструмент для руху, тобто це ноги або машина, щоб приїхати. Тобто він розуміє, що ці стосунки будуть розвиватися, якщо він буде діяти. І він як лицар, по суті, діє, але він щось дуже сильно налаштований на минуле. Але все рівно я бачу людину, яка має почуття до вас. Я бачу чоловіка, який не тільки почуття ці несе вам, а й певну цінність, яку може дати вам. Але він дуже багато закривається. Тобто в нього там куча якихось невирішених питань, які заважають вашим стосункам. І він ці питання намагається вирішити. Щось зробить і в топку. І до того, щоб вийшло нарешті щось дуже хороше, дуже цікаве. І чого він прагне тоді? Він як на грані, слухай. Він думає, він десь відчуває, що якщо певний крок зробить неправильний, а цей крок він, тобто або щось скаже неправильно, або щось іще, ти просто, дізнавшись про це, тобі не сподобається. Ти можеш, наприклад, закрити двері за собою, піти. Тобто, якщо ви разом. Якщо не разом, то те ж саме вийшла з чату, як кажуть. Абонент, да? Поза зоною доступності. Так, або Оля вийшла з чату, да? Покинула чат.
Він вірить в це майбутнє ваше, він хоче тобі відкритися, він хоче тобі казати хороші слова. Він десь відчуває, що ці стосунки принесуть йому повну радість, насолоду в житті. Це відчуття, коли ви дуже схожі один на одного. Але щось заважає. Що заважає? Давайте подивимося. Чому ні? Що саме заважає вашим стосункам? Ну, ось є якийсь страх. Серед ночі прокидається, його щось гризе. Що це? Чому ти так боїшся? Угу. Є якийсь холод між вами, я бачу. Між вами якийсь холод. І я бачу його саме сьогодні, в такому стані, коли він хоче відійти, побути без тебе, не чути тебе, не бачити тебе. Між вами може відстань бути дуже серйозна. Але він знає, що якщо цю відстань скоротити, то буде більш такі приємні стосунки, тобто буде така тілесна насолода. Це він відчуває. Але цей холод, я прям від нього аж відчуваю. Він все може зруйнувати. Добре, що ти думаєш стосовно цих відносин? Що ти думаєш? Що він думає? Давайте на думки його подивимося. Тому що він наче вбачає, що він один сам, на самоті. І його ця ситуація дуже виводить із себе. І він має такі швидкі, тобто які там думки? Вони швидко змінюються одна одну, стрімко змінюючи, наприклад, і почуття до вас. Тобто, наприклад, тут він до вас відноситься дуже добре, тут він вже починає агритись на вас. Але це все під закриттям, тобто він не виносить це на... Він не каже тобі про це, не каже. Зараз закрився, сидить, не хоче говорити ні з тобою, ні з ким. Можливо, ситуація якась дійсно, яка була та, що вище нам описана, його просто виводить із себе. Тому так і є. Він вбачає, що ці стосунки є дійсно великою цінністю. І тому за межі якихось дверей він не викидує інформацію, ту, яка б вам не сподобалася. І ще подивимося на думки його. Коли ти думаєш про неї, що там взагалі в голові? Якась певна нерішучість і треба зробити крок, тому що я хочу бути з нею, щось таке є. Планує, тут взагалі багато планів є на вас. Ці стосунки треба розвивати, каже він. Бо ці стосунки дуже цінні для мене. Я хочу розвивати. І подолати треба якусь перешкоду. Цю перешкоду подолати треба дуже, швидко. Як то кажуть, хто не встиг запам'ятати, в межах певного періоду, то не запам'ятає ніколи, як то кажуть, перші 72 години. Тобто і він теж розуміє, що якщо почалися стосунки і вже на якийсь рівень виходять, то потрібно швидше діяти, тому що пройде той час, на який був виділений Всесвітом на те, щоб зробити ці стосунки. Що ти думаєш? Поки є ця сила, він хоче робити. Думаю, що треба все-таки спланувати все точно, з точністю до самого міліметра, а поки він саме в цьому завищому стані її знаходиться, і рухатися до вас, бачите? Добре. Так, давайте тоді подивимося. Планую розвивати, мені це йде навіть від таких не дуже серйозно, не дуже позитивних карт, але йде все-таки інформація про те, що людина буде стосунки робити. Так,
Одна карта забігла сюди, але не так потрібно, значить. І так, дивимося тепер у нас на дії. Як буде діяти ближчим часом. Так, дуже розсудлива людина, бачу, дуже. І він вважає, що потрібно спочатку, щоб щось у цих стосунках мало як певну підґрунтя, так? А це підґрунтя – це скоріше вміння домовитися і так далі. Тобто він кроки серйозні такі зараз, наприклад, там прийти і щось запропонувати тобі, не буде робити, але підтримувати те, що є насамперед тут і зараз у цих стосунках, він планує. Він планує. Тут немає таких різких дій, але є все-таки підтримка саме цих стосунків. І причому в такому серйозному стані. Є момент очікування, і він начебто намагається в цей період зробити певні кроки там, в минулому, щоб повирішувати всі якісь питання. Можливо, тут по карті Justice іде якісь судові процеси, або з різними структурами, муніципальними центрами, щось туди йде. Все це там можливо. Або просто це на словах, так? Щоб поступити правильно, справедливо по відношенню до іншої людини, яка з минулого. Так, окей. Які дії його? Все-таки трішечки попитаємо його тут. Помучимо. Які дії його будуть? У кого десь тиждень, пару тижнів, десь так. Які дії будуть? Так, це насамперед все-таки ситуація десь із минулого йде, тобто насолода саме такими минулими якимось подіями вашого життя. І я бачу, тут прояв диявола йде, ну тут можливо якісь тілесні, і тим паче карта така закоханих, вона йде про те, що саме насолода така тілесна. Побути разом, це він захоче з тобою бути. Тобто такий саме прояв буде. Що саме? Я бачу, що в цей період можлива якась сварка. Можлива якась сварка. Що це буде? Як ти дієш там до неї? В сторону дівчини, яка тебе дивиться. Як ти дієш? Відпускати не хочу. Люблю. Сварка не з вами, дівчаточка. Сварка з минулим. Він там руйнує. Розставляє крапки. Тут взагалі оце все, воно така енергетика, в те, що я дивилася зараз. Енергетика минулого. Дивіться, що ваш бік. Люблю, ціную, не можу, не відпущу, йду до неї, як той, який знає, куди приведуть ці стосунки і куди її вести з собою. Розумієш? Він про це буде тобі натякати, доки не зробить певні кроки. Тобто поки що оце виношування планів, поки якісь певні такі слова, подарунки, так, щоб тебе втримати в цих рамках, щоб ти десь не побігла, не шукала іншого якогось, або не примагнічувала іншого хлопця. Тобто тут така ситуація. І він оці два пентаклі буде тримати, тобто йому потрібно з минулим розібратися і тебе втримати. Така тут ситуація. Ну що ж, дуже, я так скажу, дуже стандартна ситуація. Правда, дівчатка? Давайте я подивлюся ще пару карт викладу на пораду. Саме порада. Бачиш, як треба, розвлікайся, і тут трійка. Знаєш, що ти маєш певні таланти, знаєш, що ти маєш трішки легкості для себе. Ось, по суті, тільки так. І саме така позиція, коли ти у відпочинку. Все, мої дорогі, дуже вам вдячна за те, що ви тут були, за те, що ви енергетично сприймали цей розклад для себе. Дуже вдячна вам за лайки, за коментарі, за те, що робиш взагалі все для розвитку каналу, наприклад, фінансово підтримуєш. Я хочу, щоб Всесвіт тобі відповідав подарунками, якомога більше, чим ти вкладаєш. Дякую за все. До зустрічі на інших каналах і інших відео. До побачення, па-па.